Вітаю вас, друзі! Так звана спеціальна військова операція триває за графіком та чітко за планом, і саме тому у росіян на тимчасово окупованих територіях України паніка. Действительно, ситуация крайне неприятна для Российской Федерации. И очередная волна паники. Ошалеть, Они крайне эффективно начинают работать по нашей логистике. ошалеть. Слушайте, ну это кошмар. Я прогнозую, що цього літа паніка пошириться також і на територію самої так званої Російської Федерації, бо українські дрони і там будуть дуже активно працювати проти російської логістики. А зараз лише точково, як, наприклад, неподалік від Таганрога. Короче, выехал я на встречку. Только сейчас прям взорвали КамАЗ, РФ. Чим частіше Україна б'є по російській логістиці та нафтопереробних заводах, тим вищий на так званій Росії ажіотаж щодо палива вже у Ростовській області. По полторы. Наличка или на карту? А, это вы продаете? Литров. Это 15 300. А это по 20, да? Да. Вот. Так, шок-контент. Едем со своим бензином. Критично не вистачає палива зараз у тимчасово окупованому Криму, на тимчасово окупованих територіях Донеччини і на окупованій частині Запорізької області. Вечерний, субботнішний вайб или как поймать бензин и заправить машину. Ситуація погіршується буквально кожного дня, і вона настільки прекрасна, що деяким російським пропагандистам віднімає мову. Вот. Ну, в общем-то, а, м, а, вот. Вирізання російської логістики має не просто тривати, а повинно постійно нарощуватися. І для цього я закликаю вас вже зараз закинути по 2 гривні на священний русоріз, тому що він також бере участь у програмі вирізання ворожої логістики. Реквізити в описі. Від імені всіх бійців батальйону просимо спільноту не зупинятись і донатити на русоріз. Це важливо. А іще важливо підписатися на мій канал, щоб не пропускати новий цікавий контент. І поговоримо із вами про паливну кризу у російських окупантів. В связи со сложившейся ситуацией меняю канистру 20 литров на недвижимость квартиры. Можно еще дом рассмотреть. Якщо на тимчасово окупованих територіях Донеччини та Запорізької області ситуація із пальним хоч і тяжка, але його подекуди можна знайти, то от у тимчасово окупованому Криму справжня катастрофа. Обстановка с топливом, как вы видите за мной. Приезжайте, туристы, на своих машинах. Мы рады вас встретить. Но на чем вы будете уезжать, ми не знаємо. Інколи так трапляється, що у тимчасово окупованому Криму на деяких АЗС з'являється бензин, і там одразу виростають буквально на декілька кілометрів черги, величезні. Я таких не бачив навіть у нас у 2022 році, коли росіяни виносили українські нафтобази. Ну вот и очередь у нас на бензин. Але стати у чергу за бензином не означає його отримати. Деяким дуже не щастить, тому що бензин закінчується буквально на очах. Только посмотрите, друзья, я буквально в метре был от бензина, совсем рядом. Вот мы стоим, вот заправка, и бензин закончился. Вы только представьте, какой облом! Это как вообще? Проте треба мислити позитивно. Завжди треба бачити щось хороше. Коли у тимчасово окупованому Криму з'являються бензовози, то це викликає несамовиту радість. Ура! Ура! Мои хорошие, храни вас Бог! Та, звісно, миті радості трапляються нечасто, а частіше проклинають місцеву окупаційну адміністрацію, яка нікого не попередила про паливну кризу і не запобігла. Спасибо, Развожаеву, что предупреждаешь заранее. Теперь они стоят здесь по 2-3 часа. У тимчасово окупованому Криму пішли на безпрецедентні заходи щодо обмеження доступу до палива та запровадження талонів. Востаннє таке масове впровадження талонів було у 1991 році та у 89-му перед тим, як розвалився Совєтський Союз. Але, звісно, ми усе це вигадуємо. Немає ніякої бензинової кризи. Но они же нам обещали, что у нас бензина не будет. Ну и как?
Даже болтать на эту тему перестали. Ситуація стабільна та повністю контрольована. Усе це відбувається чітко, за графіком та за визначеним планом. А якщо десь на якійсь заправці і бракує бензину, то це через погоду та сезон. Кремль не видит таких рисков. Действительно, в каких-то районах может сокращаться производство. Это, кстати, связано и с сезонными профилактическими работами. Та й ви знаєте, масові українські атаки на російську логістику, які тривають останні 1,5 тижні, це теж вигадка українських пропагандистів. Їх у реальності немає. Це точно може підтвердити тимчасово живий зрадник України Подоляка. Основная масса блокировки производится нашими социальными сетями. Суммарно все это менее 10 поврежденных аппаратов. Да? То есть, И вокруг этого в течение всего мая раздувается истерия о том, что Киев блокировал дорогу. Усе це фейки. Ну а сотні відео знищеного російського логістичного транспорту – це намалював штучний інтелект. Тільки тоді чому росіяни запитують, що відбувається? Що вообще происходит? Хто в курсі? Розкажіть, а то я чого-то не розумію. Гадки не маю, що там може відбуватися. Якби ж я тільки знав, але, на жаль, я не цікавлюся політикою. Однак тимчасово живий пропагандист із телеканалу Соловйова пояснив, що насправді відбувається. Він зазначив, що по Кримському мосту можна возити пальне тільки по залізниці і тільки у виключних випадках, тому що раніше хтось підривав Кримський міст. Не востаннє. Замість моста через Керченську протоку росіяни використовували пароми. Їх було 3, але по усіх 3 прилітали українські безпілотники. На автомобільні пароми черга до 5 діб. Ну і оскільки українські дрони надзвичайно активно стали працювати по російській логістиці на тимчасово окупованих територіях, бажаючих водіїв перевозити паливо майже немає. Ніхто не хоче його ганяти, ніхто не хоче його зберігати. Тому що... Почему? Паливна криза спричинила у Соловйова роздвоєння особистості. Спершу він казав, що немає ніякої кризи, немає ніяких проблем із бензином, а тепер він каже, що Україна вчиняє злочини, коли атакує цивільний транспорт, який перевозить бензин. Мы видим, как сейчас враг для себя принял решение и начал войну против гражданского населения. Потому что удары по дорогам, ведущим в Крым, удары по грузовим автомобілем. Росіяни занили. Так наче це не вони неодноразово били по українських АЗС, як от у Запоріжжі або у Харкові. Звісно, противник буде вибудовувати заходи протидії. Звісно, він буде адаптовуватися. Але і Сили безпеки та оборони України будуть нарощувати такі атаки. І ми маємо іще деякі карти, які не потрібно поки розкривати. Тож росіянам доведеться терпеть. И надо потерпеть, надо жить вот в этих условиях, когда противник против нас применяет вот эту тактику. Да, надо немножко потерпеть. Не забувайте, що атаки на російську логістику та дефіцит пального або зростання цін на нього – це іще й удар по економіці окупантів, тому що ціни на усе інше починають зростати. Та й просто приємно спостерігати, як істерять російські пропагандисти, як вони виють і кажуть, що німці от-от їх переможуть. Это паралич войск, паралич снабжения. Немцы. Это вермахт и люфтваффе. Вот. Ну так... Блин. Давайте называть вещи просто своими именами. Мы потерпим поражение. Зарано він ховає так звану Російську Федерацію. Усі основні події ще попереду. Це літо буде найтяжчим для нашого ворога, у тому числі і з вашою допомогою. Подивіться на ось оце прекрасне відео. Це оператори підрозділу «Фенікс» Державної прикордонної служби України вирізають російську логістику дронами, на які ви донатили на глибині понад 65 кілометрів. І це далеко не межа. Закидуйте на русоріз, якщо ви хочете, щоб вирізання російської логістики наростало. Закидуйте на русоріз, якщо ви хочете, щоб росіяни страждали. Закидуйте на русоріз, якщо ви хочете допомогти зупинити наступ агресора. Вот она, вот, собственно, с помощью дронов они так сказать, фактически привели к замиранию фронта.
Російська армія має завмирати, а росіяни повинні вмирати. І задля цього наші воїни за минулу добу завдяки вам отримали ще 140 нових FPV. Дякую за постійну допомогу. Ми, бійці батальйону безпілотних систем 110 МБР, висловлюємо щиру подяку за чергову допомогу спільноті Стерненка і особисто пану Сергію. Сьогодні завдяки вам ми отримали ці чудові 50 FPV-дронів, завдяки яким ми будемо продовжувати знищувати окупанта. Від імені всіх бійців батальйону просимо спільноту не зупинятись і донатити на Русаріс. Це важливо. Слава нації! Смерть ворогам! 58-ї окремої десантно-штурмової бригади дякуємо фонду Стерненка за надані FPV-дрони, якими будемо продовжувати нищити ворога. Слава Україні! Героям слава! Російські окупанти заплатять дуже високу ціну за те, що вони почали війну проти України. Те, що вони відмовляються цю війну припиняти, це їхня фатальна помилка. Будьте об'єднаними, підтримуйте одне одного, будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.